Силянка – це не просто прикраса, а справжній оберіг. Її сила у поєднанні кольорів і візерунків, кожен з яких має свій зміст і енергію. Вона передає тепло рук майстрині, береже від зла, додає впевненості і гармонії. Силянка – це нитка, що з'єднує людину з її родом, традиціями та душею української землі. Сьогодні ми сплетемо з вами силянку в червоно-білих кольорах, але я вже плела її двічі у жовто-блакитному кольорі. Тож вибирайте, який вам більше подобається, і давайте плести її зі мною. Нам потрібні будуть такі матеріали: бісер 3 кольорів, ножиці, нитки, у мене титан 40, іголка для бісеру. В цьому відео я буду все детально показувати і вставлю покрокові фото-схемки, яку намалювала саме для вас, щоб сплести цю силянку могли всі. І ті, хто ніколи ще цього не робив, і хто вже все вміє. А перед тим, як починати плести, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Починаємо нашу роботу. Ось я вдягла в нашу голочку 2 метри ниточки. І зараз буду прикріплювати стоп-бісеринку. Ось так. Прикріплюю і залишаю десь пів метри ниточки на те, щоб закінчити цю силянку. Десь стільки я залишаю. Тут буде наша стоп-намистина. Щоб її закріпити, нам потрібно в цю дирочку вставити голочку і ось так протягнути. Бачите, вона зараз сюди піде, ця ниточка, і закріпиться. Ось. Це буде наша стоп-намистина. Дехто по 2 рази проходить ниточкою, я поки що 1, тому що я колись зробила 2 і не змогла потім її зняти. Нормально прийшлося переробляти виріб. А ви можете, як я, зробити одну стоп-намистинку. Отже, перший крок. Зробили намистину, стоп-намистину і набрали 4 червоні бісеринки. Ці бісеринки підтягуємо до роботи. І ось що ми робимо. Беремо на пальчик так бісеринки і з цієї сторони, зі сторони цієї чорної бісеринки ми беремо в першу червону, входимо ось так. І формуємо хрестик. Ось. Перший хрестик у нас вже є. Далі ми беремо, набираємо таку комбінацію бісеру. 2 прозорі, 1 білу, 2 прозорі і 4 білих. Ось так. Підтягуємо їх до роботи. І ось так у нас виходить. Далі формуємо хрестик з цих 4 білих бісеринок. Для цього ми зі сторони прозорого бісеру заходимо в першу білу бісеринку. І затягуємо. Формуємо білий хрестик. Обов'язково треба його добре підтягнути до білого бісеру, до прозорого. Ось, бачите, він в мене недобре, тому я його трошки розпускаю і пальчиками підтягую до прозорого, потім затягую. Ось так. І в мене вже є 2 хрестики. А далі ми набираємо 2 прозорих бісеринки, далі 1 червону, 2 прозорі і 4 червоних. Ось так. Далі підтягуємо до роботи ці бісеринки. І знову беремо ось так на пальчик, до себе повертаємо. І через цю першу червону бісеринку робимо хрестик. Підтягуємо так. Притримую бісер, щоб він не
тікав від мене. І затягнула. І в нас зараз вже 2 червоних і 1 білий хрестик. Це ми формуємо перший ряд. Четвертий ряд. Беремо 2 прозорі бісеринки, 1 білу, потім 3 вже прозорих бісеринки і 4 білих. Це ми вже зараз з вами робимо поворотний, останній в цьому ряду хрестик. Підтягуємо до роботи. Беремо так на пальчик. Так як це вже поворотний хрестик, то ми вже з цієї сторони будемо цей перший від бісеру прозорого в білий ми будемо зараз вже вдівати голочку. Як я вам сказала, беремо, вдіваємо в першу білу бісеринку голочку і формуємо хрестик. Ось так. Затягуємо його добре. І виходить у нас вже така картина. Цей вже хрестик у нас, тут іде 3 бісеринки і він поворотний. Зараз будемо вже другий ряд робити. І в нас вийде силяночка ось такої ширини. Цей хрестик останній у нас білий. Значить, зараз будемо формувати вже червоний хрестик. Для цього ми беремо, набираємо 3 прозорих бісеринки і 4 червоних. Червоний у нас доброї якості, 1 в 1 бісеринка, тому хрестики повинні виходити гарні. Ось так. Підтягнули до роботи і зараз будемо формувати вже хрестик. Коли ми йдемо вже знизу вверх рядочок, то ми вже беремо і ось так з цієї сторони знизу в першу бісеринку входимо, червону. Підтягуємо і в нас виходить червоний хрестик. Ось так. Так. І зараз ми перший раз будемо приєднувати цей червоний хрестик до цього червоного. Для цього нам треба цей червоний повернути і в цю дирочку, в ось цю бісеринку, треба буде ввійти голочкою. Але спочатку треба набрати 2 прозорі бісеринки і ввійти в цю червону бісеринку голочкою. І дивіться, що виходить. Зараз у нас почала промальовуватися картинка. Це у нас буде перший рядочок. Так він повертається. Зараз будемо робити другий наверх. Ось ця червона квіточка – це вже другий рядочок. Далі йдемо, набираємо 2 прозорі бісеринки. І після цього червоного хрестика ми робимо білий. Тому 2 прозорі бісеринки і 4 білих. Ось так. Підтягуємо до роботи. Ось, підтягнули 4 білих і 2 прозорих, і ми в першу від прозорих знизу вставляємо голочку. І виходить у нас ось така картинка. Вже наступний білий хрестик. Щоб його під'єднати до наступного хрестика, ми беремо 2 прозорі бісеринки, розвертаємо цей хрестик на цю сторону і входимо в ось цю бісеринку голочкою. І цей білий зараз рядом вже близько до цього білого. Наступне, тільки що ми робили білий хрестик, зараз робимо червоний. Для цього беремо 2 прозорі бісеринки і 4 червоних.
Підтягуємо до роботи, формуємо червоний хрестик. Знизу беремо, ось тут, входимо в бісеринку, притримуємо бісер і витягуємо ниточку. Затягуємо. Наступний готовий. Далі з'єднуємо цей червоний з тим червоним за допомогою двох прозорих бісеринок. Вдіваємо в ось цю бісеринку, найближчу до нас, і все, з'єднали. Далі, наступним кроком, ми будемо вже малювати сюди, в цю сторону, наступний хрестик. Тільки що ми робили червоний, тому зараз будемо робити білий. І для цього беремо 2 прозорі бісеринки і 4 білих. Ось так. Беремо, підтягуємо до роботи і формуємо хрестик. Це в нас хрестик найвищий, і зараз ми будемо вже йти в цю сторону. Тому треба заходити в цю бісеринку з цієї сторони. Не знизу, як ми робили цілий рядочок, а вже зверху заходимо. Заходимо зверху в першу білу бісерину від прозорих. Ось так. І формуємо хрестик. Треба його трошки підтягнути. Взагалі в цій силянці все треба добре підтягувати, щоб потім не висіло у нас. Ось так. Ось так підтягнули цей хрестик. Білий хрестик ми зробили. Зараз будемо приєднувати його до найближчого хрестика, до червоного. Для цього треба взяти 2 прозорі бісеринки і протягнути в ось цю ближчу до білого бісеринку всередню. Ось так. Ниточка зараз підтягне нам все. Просто тягнемо її, затягуємо і бачимо, що в нас вже є червоний, білий і під'єднали до червоного. Далі ми робимо після білого, робимо червоний хрестик. Для цього 2 прозорі і 4 червоних. Ось так. Підтягуємо до роботи. І формуємо хрестик. Для цього ось так беремо нашу роботу і зверху вниз в першу бісеринку від прозорої. Воно мені треба підтягнути. Підтягую. Ось. Ось так виглядає зараз ця робота. Перші рядки найтяжчі, як завжди у силянках, але коли вже сплетемо більше, буде легше. І легше тримати, і підтягувати, і менше буде плутатися. Треба трошки терпіння на початку роботи. Після того, як ми зробили червоний хрестик, треба його під'єднати до цього білого хрестика за допомогою 2 білих прозорих бісеринок. Ось так набираємо і в ось цю найближчу бісеринку вставляємо голочку і затягуємо. І ось приєднали червоний до білого. Далі набираємо 2 прозорі і робимо білий хрестик. 4 білі бісеринки. Бо тільки що ми робили червоні. Підтягуємо
до роботи. На пальчик і зверху вниз, так як ми йдемо зараз по рядочку вниз, то зверху вниз вставляємо голочку в цю першу білу бісеринку. Формуємо хрестик, притримуючи бісер, щоб він не тікав від нас. І ось затягуємо. Вийшов у нас наступний білий хрестик. І його нам треба приєднати до червоного в ось цю бісеринку. Беремо 2 прозорі бісеринки і проходимося в червоний хрестик в ось цю бісеринку. І приєднали. І ось така гарна силяночка в нас виходить. Вже навіть видно, що тут буде рядочок червоний, тут білий, тут червоний, тут білий. А ось це у нас поворотний хрестик, він буде висіти тут знизу. Причому зараз ми будемо вже робити наступний поворотний хрестик. Для цього ми беремо 3 прозорі і червоний хрестик. 4 червоні бісеринки. Чому 3 тут? Тому що завжди на поворотних ми будемо робити тут 3 бісеринки. І ось тут 3 будемо бісеринки робити. Перші 3 бісеринки прозорі набираємо, робимо червоний хрестик, тому 4 червоні гарні бісеринки підбираємо. До роботи це все спускаємо і формуємо знизу вверх вже. На поворотних треба завжди робити знизу вверх. Тому в ось цю першу червону бісеринку вставляємо голочку і формуємо хрестик. Чим гарніше, тим ліпше. Все, ми зробили другий поворотний хрестик червоний. І беремо знову, набираємо 3 прозорих бісеринки. І за ними вже робимо білий хрестик, тому 4 білих бісеринки. Ось так. Набрали і до роботи. Взяли до роботи. І так як це поворотний, то знизу вверх. Ось так. Проходимо і формуємо хрестик. Затягуємо. Ось що поки що виходить. Зараз цей білий чіпляємо до ось цього білого за допомогою 2 бісеринок прозорих. Прозорий бісер – це у нас ніби клей. Клей виходить. Ось так. Зробили. Далі йдемо, зробили тільки що білий, будемо робити червоний і прикріплювати його до цього червоного. Спершу беремо 2 прозорі бісеринки, 4 червоних і до роботи спускаємо. Спустили до роботи, беремо на пальчик і знизу вверх, так як ми зараз йдемо знизу вверх, формуємо хрестик. І приєднуємо його до червоного. Червоний хрестик до червоного. Зараз раз, і приєднався. І ось така гарнота у нас виходить. Робимо далі. Беремо 2 прозорі бісеринки і робимо вже білий хрестик. Це в мене вже червоно-біла, вже 3-я така силяночка. Перші 2 я зробила для сестри і для моєї племінниці, а це я роблю для моєї подруги з Польщі, Іванки. І це кольори польського флага, прапора. Ось так, підтягуємо до роботи. 2 прозорі і 4 білих. І зараз ми
Знову знизу вверх формуємо хрестик в першу білу бісеринку. І затягнули добре. Чим ліпше, тим краще. Не бійтеся, у мене Титан 40, вона дуже крепка така ниточка і не порветься. Так, зараз чіпляємо цей білий до білого. Для цього треба взяти лише 2 прозорі бісеринки і в цю крайню бісеринку ми вставляємо голочку, і у нас виходить ось така гарнота. Так, далі, після білого нам треба червоний робити. Для цього беремо 2 прозорі бісеринки і 4 червоних. Червоних ось так набрали і до роботи. Формуємо червоний хрестик, але вже йдемо цей рядочок вниз, тому зверху вниз. Так, затягуємо і формуємо хрестик червоний. Червоний хрестик зараз до білого під'єднуємо за допомогою 2 білих бісеринок. Далі беремо, вставляємо в білу бокову бісеринку і підтягуємо. Ось так. Далі беремо 2 прозорі бісеринки і 4 білих, тому що тільки що ми робили червоний, а наступний буде білий. 4 і підтягуємо. Підтягнули і знову зверху вниз проходимо голочкою через першу білу бісеринку. Формуємо хрестик. Підтягуємо. Приєднуємо білий до червоного 2 прозорими бісеринками. Набрали і через цю бісеринку протягнули. Після білого зараз робимо червоний хрестик, тому 2 прозорих робимо і 4 червоних. Набираємо бісеринки ось так. Підтягуємо до роботи і формуємо червоний хрестик. Набрали зверху вниз через першу бісеринку від прозорої червону, проходимо голочкою. Підтягуємо, формуючи хрестик. Знову підтягуємо. І з'єднуємо цей червоний хрестик з цим білим 2 прозорими бісеринками. Набрали і проходимо в білу бісеринку крайню. З'єднали, вийшло дуже гарно. Зараз знову треба нам робити поворотний хрестик. Для цього беремо вже 3 прозорі і робимо після червоного білий хрестик. Тому треба взяти 3 прозорі бісеринки і 4 білі. Як себе перевірити, чи правильно ви все робите, у вас повинно вийти тут білий рядочок, червоний, білий, червоний, білий, червоний. Ось так, як у мене. Підтягуємо до роботи. І це поворотний хрестик, тому ми робимо знизу вверх. Першу бісеринку білу формуємо хрестик. І підтягуємо його. Зараз наступний одразу хрестик. Тут ми не кріпимо, тому що це поворотний. Знову 3 прозорі бісеринки і червону, тому що ми тільки що робили білу. Червону, 4 червоні, 3 прозорі, 4 червоні і знову формуємо хрестик. Так як ми йдемо вверх, то знизу вверх. Ось так.
формуємо хрестик. Обережно, щоб не заплуталося. Угу. Підтягуємо. Вийшло 2 хрестика, які висять. Їх треба зараз причепити до ось цієї червоної, до цього хрестика. Беремо 2 прозорі і входимо в цю крайню бісеринку червону. Зробили. Далі беремо, після червоного робимо білий хрестик. Для цього треба взяти 2 прозорі і 4 білих. Беремо. Потім беремо, йдемо вверх, тому знизу вверх формуємо білий хрестик. Сформували, підтягнули, треба прикріпити його до білого. Беремо 2 прозорі бісеринки і входимо в крайню білу бісеринку голочкою. І приєднали. Ось так гарно виходить. Зараз беремо з вами 2 прозорі бісеринки і робимо червоний. Тому 4 червоні бісеринки. Ось так. Набрали, підтягуємо. Робимо хрестик, ідемо вверх, значить знизу вверх. Ось так, знизу, вверх голочкою і підтягуємо, формуємо хрестик. Підтягуємо до роботи добре і його, цей червоний, до цього червоного прикріплюємо за допомогою 2 прозорих бісеринок. Ось так, набрали їх і це сюди голочкою в цю червону бісеринку. Все, це наш з вами рапорт готовий. Я вам прикріплю схемку до кожного кроку і напишу, з якого по яку хвилинку і секунди, з якого часу вам треба буде повторювати цей рапорт. Будете плести тої довжини, яка вам потрібна. Яка у мене буде довжина, я вам потім розкажу. І в кінці ми з вами закінчимо це плетіння і будемо вже робити фурнітуру. Ось, по тому малюнку, що я вам показала раніше, я сплела 34 см силяночки. І в цьому малюнку особливо важливо закінчити плетіння саме коли ви маєте ось тут такий самий крестик, як і на початку плетіння. В мене це білий. Білий тут, і коли я зробила вже білий поворотний хрестик, то тоді я починаю закінчувати це плетіння, ідучи до верху силянки. Після того, як я сплела цей білий хрестик, я набираю 3 прозорі бісеринки, потім набираю таку саму, як цей хрестик, білу, і ще 2 білих бісеринки. Ой, прозорих бісеринки. Ось так. І проходжу в хрестику в цю червону бісеринку. Просто ось так. І виходить ось таке. Далі ми набираємо 2 прозорі бісеринки, 1 червону і ще 2 прозорі. Ось так. І проходимо, відповідно, в цю білу бісеринку, в наступну, в хрестику. І ось така лінія у нас виходить. Далі ми
Далі ми робимо останній крок і набираємо 2 прозорих і, відповідно, 1 білу. І знову 2 прозорі. І проходимо в останній хрестик, в червоний. Все, ми закінчили нашу силянку. Зараз нам треба буде фурнітуру прикріплювати. Для цього нам буде потрібен, у мене це ось такий карабінчик на 12 мм. Беремо голочку, набираємо 2 прозорі бісеринки. 2 прозорі бісеринки, вдіваємо карабінчик і ще 2 прозорі. Ось так. Підтягуємо. І ми повинні пройти в ось ці бісеринки. В білу, 2 прозорі і в червону. Одразу в 4. Ось так. Проходимо і добре затягуємо. І вийшло у нас ось таке кільце, яке тримає цей карабін. Зараз ми його проходимо ще раз, щоб добре закріпити. Знову в ці 2 прозорі бісеринки і в карабінчик. Ось так. Підтягуємо добре. Потім ще в 2 бісеринки. Так, ще раз підтягуємо, щоб добре трималося. Далі проходимо і виходимо знову в цю червону. Все. В цьому кілечку в мене вже 2 ниточки. І зараз я ховаю цю ниточку в полотно, в нашу силянку. Проходжу через цю. Бісеринку ще в 2. Трошки далі сховаю, ніж на початку. Далі ще в цю білу пройду і зав'яжу там вузлик. Зараз покажу вам, як я зав'язую вузлик, бо я ще вам не показувала, як я ховаю ниточки. Ось тут я вибираю такий рівненький поворот, де можна сховати, потім потягнути, і цей вузлик сховається в бісеринку. Ось так беру, піддіваю ниточку, яка знизу. Видно вам? Ось так, підділа. Роблю таку петельку і обережненько, потихеньку затягую до самого кінця. І так сильно натягую. Потім беру в бісеринку і ховаю. Проводжу сюди і добре затягую. І цей вузлик ховається, його не видно. Потім іду далі, ще трошки далі. Ось так через ці 3 бісеринки. І вибираю знову таке місце, де ось так тут в червону воно сховається. Знову беру, піддіваю ось так ниточку. Обережно, щоб нічого не заплуталося. Розрівнюю тут це кілечко. Роблю його таким рівним. Дуже важливо в саме кілечко попасти, щоб не
не в саму ниточку, бо воно негарно вийде. Заплутається і не вийде гарний вузлик. Ось так. Підтягую до самого кінця. Виходить вузлик. Зараз попадаю саме в цю бісеринку, в яку я хочу заховати цей вузлик. І добре підтягую. Ось так. І вузлик заховався. Ще потім проходжу кілька бісеринок. 2 вузлики ми вже зав'язали, хватить. Ось так я проходжу, затягую добре і відрізаю ниточку під саму бісеринку, так, щоб її не було видно. Ось так беру, натягую і все. Чисто, нічого не видно, все добре тримається. Карабінчик ми вже причепили. Потім переходимо на цю сторону і будемо кріпити ось такий ланцюжок подовжуючий. У мене тут вже є кілечко. Якщо у вас нема кілечка, то треба причепити його сюди. І будемо пришивати його до силянки. Але спершу треба буде зняти цю стоп-намистину. Ось так я піддіваю, і вона в мене сходить. Чик. Потім вдіваю цю нитку в голку і прикріплюю. Ось, в мене вже є голочка. Набираємо зараз 3 прозорі намистини. Далі цей ланцюжок і ще 3 прозорі намистини. Бісерини. Ось так. Підтягуємо до роботи. І далі ми повинні знову пройти через ці бісеринки. Від білої, ось тут, від білої до червоної. Беремо, перший раз проходимо. Добре підтягнули ниточку. І підтягуємо це все до роботи. Ось так кріпиться. І нам треба зараз другий раз пройти ще ниточкою по цій петельці, як ми робили це з карабінчиком. Проходимо через перші бісерини, потім далі. Ось так, притримуючи, добре затягуючи. І ось так. Через білу і до червоної. І у нас виходить, що вже 2 ниточки ми тут маємо, і воно добре тримається. Ось цей кінець добре тримається. У мене не добре відірвалася ця штучка. Як ви бачили, цей ланцюжок виявився в мене не дуже міцним, тому я це виправляю. Для цього я взяла ці 2 інструменти і відкрила це кілечко. Зараз я на нього буду вдівати ланцюжок. Ось так я вділа це кілечко ланцюжок і знову сюди його прикріплюю. Ось так, треба добре тримати і закриваю разом. Ось так затискаю, добре закрила. Все, добре тримається. Потім
Ми беремо голочку і просто знову її ховаємо в полотно, як я вам вже показувала. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буду знімати для вас ще. Всім пока!